вже ж ТСН іде. Прямий ефір. Служба новин. Прямий ефір. Уже у телевізорі він показує. Відео з вами подивилось 750 тисяч людей. 750 тисяч. Нічого собі. Just look at this. It's not the car, it's a restaurant. Добрий день. Привіт. Привіт. Добрий день. Добрий, добрий. Вітаю вас з праздником. Привіт. Телевізор будуть показувати. Будем. Так, поднімемося. Вітаю. Спасибо. Це перше. Це друге. Євгіна і Буле. Добрий день. Здрасте. А? Ні-ні-ні, це так. На пам'ять для бабушки буде. Проходьте, проходьте. Слышу. Ви не знаєте. Украшає теж саме. Ага. Красота. So this is the homemade cake. Люба, just look at this. Fish, chicken, sausages, cheese, mushrooms. Шуба? Yes, this is the шуба. I don't know if you see it before, but grandma's bedroom has toilet and shower inside. Yeah, check it out. It's so unusual to have bathroom in the bedroom. Yeah, so it's cake from the Sultinia. Yeah, Люба. Спасибо. А у вас з бабушки. Сейчас я лучше выгляжу. Pumpkin with potato. It's same. Buckets, yep. Gonna take? Yeah, знайшов. Це? Можна дати? Біля неї, да? Хорошо. Alright. So right now we gonna check our cow. As you remember. Добре, добре. She's living here during the summer season. Like a lot of you said that this is garage, but it's not. Yeah, да, she's sleeping there sometimes. And right now, the cow, her name is Гвоздика, and she's on the field. And we gonna feed you. Hey, what's up, Гвоздика? Do you know that you're the most popular cow in YouTube? Almost 700,000 people watch you. Mm-hmm. You see, she's interested in this bucket. All right. Let me feed you. Oba. Enjoy, Гвоздика. You deserve it. And who are you, baby?
See you later. Бик. А, бик. Бик. Маленький, да? Та який мене, там тендерів двоє. Уже вираз? Подивіться. Давайте. Тільки я вже не... Бичка покажуть. The grandpa is gonna show us the bull. Чорний? А, ого. Я зараз дністю. Гарбуза і мункаші. Yeah, so this is that baby cow that I filmed before. And he's grew up. А чого різать? Чого не оставить? Зачем? Чи він не дає нічого? А? Типа, чого його різати? Нема смисла держати? You are the second most popular cow in YouTube. Like almost 60,000 people saw you. Пам'ятаєш нас? Do you remember? Me and Люба. Угу. Тут 6 зарізок. Уже 6 штук. А за скільки років? Та ну скільки. Ну скільки я живу. Раніше поросят держали по двоє, а тоді не держимо. Сіна середне заготовля, баба каже, корову буде збувати, не хоче задержати. Я думаю, у нього сейчас... начальничок заявитись вже він там. 1015 должен получить. Не менше. And we're going inside and maybe asks our бабушка some questions. У вас сьогодні день народження? Так. Да. Вам сьогодні 67. Як ви себе відчуваєте на ці роки? Хотілося б лучше. Ну, а і так ще, я думаю, будь-яку. Ну, а чувствується, що вже 67? Чи якось всередині це як 40? Ні, всередині нема 67. А скільки всередині? Ну так, хоч на півсотні. 50. А ні, то й менше, так? Да? А у тілі вже ж, звісно, чувствується. Угу. І, хорошо, я не буду багато питань задавати. Якийсь один совет, який ви можете дати от, людям, які дивляться вас. А який совет? Хай бережуть здоров'я з молодості. Ну так. Да. А то саме головне. То буде здоров'я і на старість. А як за молоду не берігся, то вже все. Саме головне здоров'я? Так. Да. Саме головне здоров'я. В принципі, я согласен. Всі согласні. Дякуємо. Будемо гуляти. Будемо пити за ваше здоров'я сьогодні. Може, скидки дати. Іду. Бідон з горілкою стоїть. Та який це бетон з медом, а не з горілкою. So this is the bottle with vodka. З горілкою вже на тому. No, it's honey. Немає. Два мішки сахарі є, не хочеш робити. Варити. Не хоче. Натопив дід добре. Так, топиться. Так я ж вчора натопив. Та можна й вікно відкрити, як треба. 24 градуси. This is how the real birthday party in Ukraine looks like. Yeah. And I visited a lot. Like because I have a lot of sisters, brothers, uncles, aunts. Да. Пийте. Даю добро. Сьогодні бабушка п'є тільки за вас і за ваше здоров'я. Да. Все, пора. І все. Щоб усі здоровилися. Щоб не гріли. Да. Щоб бабушки не було скучно. Так що держіться. Бабушки не скучно. Вона... Дядушка, ви не даєте, що їй не скучно. Не скучає. Ви не даєте скучно. Дід з утра поцілував бабушку. Ні, я в молодості не скучно. Пехи рука, ох і добра. А ще як сказала, що то ви п'єте, не... Така не... м'яка, ото написано м'яку, м'яка така. Реклама. А і то добре. Та м'яка.
Не тогда, діду, ні. Збирати віно, яке ж надо лити. Це бабушка спеціально даже до дня рождения кому? Yeah, this watermelon from summer season. It's already 3 or 2 months passed, and she keeps it till her birthday. А ту начинку попробуй. Хто? Торт. А ваше дитя не схотіло? Ні, ми теж і не знаємо. Прийшов такий момент, що ми навіть і не знаємо, де що і як. Так, що? Даємо все, хоч і то. Чого ж даєш? А тобі воно... Укусно, да? Ні, я раніше... So Luba told me that on the roof they keep some Ukrainian traditional stuff. Let's check what we could find here. Прикольно. Тут як гардероб. Like a гардероб. Ось він, ти бачиш, тут і он там аж куча. Ого, тут вообще широкий. Прикольно. Це бабушка сама робить. Водка? Да. Homemade водка. А тут, короче, була кровать прямо біля вікна. Класно було. So Люба spent here her childhood. She told that there was a bed and she slept there sometimes. Ну що, убирай. Yeah, бабушка allow us to choose this cleaner. This one. Like на курорті, like on resort. Красиво. І бабушка знизу щось робить. Бабушка is doing something. This is homemade milk. Look at this. The huge bottle. Бабушка on the cell phone. Буду жити, приїхав. Може тобі щось треба? Ні. Yeah, it's time to leave. Our бабушка. Say bye-bye. Все діти щасливо? Пока. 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 And of course we do not forget about the Jack. Де цей хлопець? Джеку! Джек! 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 Що у нас тут? Кісточка! Yeah, this guy was sad, but now he had a new bone. Thanks to you guys. Джек, say thank you for support my Ukrainian life here. Enjoy!